Добрий день, українці! Триває 125-та доба масштабного протистояння українського народу російській агресії. Вчора окупанти завдали підступного ракетного удару по торгівельному центру в Кременчусі. Саме тоді, коли там перебувало близько тисячі людей, уже відомо про понад 20 загиблих та 59 поранених, з яких 25 госпіталізовано. Також є понад 40 заяв від родичів про безвісти зниклих, які могли знаходитись під час обстрілу в торгівельному центрі. Сотні рятувальників, патрульні, нацгвардійці та цивільні витягують із-під завалів людей. Пошуки продовжуються. Вчора під ворожий обстріл також потрапив Харків, північна Салтівка та Немишлянський район. П'ять людей загинуло, постраждало 22 людини. З них п'ятеро дітей. Того ж дня російські війська обстріляли Лисичанську натовп людей, які прийшли набирати воду. Загинули 10 людей, ще 19 отримали поранення. Серед загиблих та поранених є діти. Сьогодні, вранці, в Очакові, окупанти обстріляли ракетами, міський ринок, будівлю палацу культури, приватний сектор, а також дві житлові будівлі та школу-інтернат. Уже відомо про трьох загиблих, серед них дитина шести років та шістьох поранених. З них чотири дитини: 16 років, 13, один рік та трьохмісячне немовля. Продовжуються пошуково-рятувальні роботи та розбір завалів. Це справжній геноцид та тероризм, якому немає виправдання, щирі співчуття родинам загиблих та скорішого одужання всім постраждалим. Росія відповість за кожен військовий злочин. За дорученням президента України Володимира Зеленського та керівника офісу президента Андрія Єрмака на всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювані роботи. На Харківщині відновлено газопостачання понад 800 споживачам в дергачах, селищах Мала Данилівка, Вільхівка та Рогань. Попри руйнівні удари ворога, комунальні служби кожен день виходять на роботу. В Харкові за добу підключили до електропостачання 6 тисяч мешканців міста. 2800 тисячі жителів селища Покотилівка опинились без світла внаслідок нових ударів з боку ворога. Сьогодні вже все відновлено. 1600 тисяча споживачів селища Золочів підключено до електромереж. За добу комунальні служби Харкова відремонтували 15 покрівель та закрили 37 вибитих вікон. Харків тримає оборону та порядок у своєму місті. У Чернігові дорожні служби працюють над відновленням покриття автодоріг внаслідок руйнівних дій окупантів. На мосту біля села Топчіївка тривають роботи з бетонування. Чернігівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф зараз на етапі встановлення вікон та дверей на об'єкті продовжується заміна вікон у Чернігівській обласній дитячій лікарні. На Сумщині в Краснопільській територіальній громаді проведено обстеження будівель громади, що зазнали пошкоджень в результаті обстрілу з території Росії. В Ахтирському районі продовжуються відновлювані роботи на мережах газопостачання, що були пошкоджені внаслідок бойових дій в населених пунктах району. Проведено розмінування територій в населеному пункті В'язове та Люджа. Житомирська область тримає оборону та продовжує день за днем відновлювати втрачену інфраструктуру. Триває очищення територій від вибухонебезпечних предметів в селі Нова Буда, Потіївської територіальної громади та селі Білий Берег Радомишельської територіальної громади Житомирського району. Комунальні служби продовжують роботи з заміни вікон у приміщенні Малинської загальноосвітної школи та ремонт даху дошкільного навчального закладу номер 8 Ялинка в самому місті Малин. В селах Морозівка та Юрівка фахівці також працюють над відновленням покрівлі житлових будинків. В місті Житомир у приміщенні гуртожитку Житомирського автомобільно-дорожнього фахового коледжу розпочали заміну вікон. На Київщині поблизу села Борщів відновлюють міст через річку Трубіж, що постраждав під час бойових дій. Для забезпечення проїзду поруч із мостом облаштовано тимчасову об'їзну дорогу. Завдяки цьому, у травні, відновлення сполучення Києва з Полтавою автошляхом м 03 Київ, Харків, Довжанський. 26 років тому, в цей день, депутати Верховної Ради проголосували за ухвалення конституції незалежної України, найголовнішого державного документа, який визначає права, суверенітет, а також територіальну цілісність країни. Сьогодні день конституції набуває особливого значення і ще більше демонструє непоборність нашої держави, волю. Та силу нашого народу. Сьогодні світ захоплюється українською нацією, яка вже понад 124 дні та ночі захищає цей документ. Вітаю всіх українців з Днем Конституції: військового лікаря, поліцейського, рятувальника, комунальника, волонтера, вчителя, студента і школяра. Кожного, хто бодай частинку свого серця, віддав Україні. Гуртуємося, бо ми того варті і варта Україна. Ми українці, і ми переможемо.